прем'єра. Він залишається єдиним та неповторним еталоном. Андрій Михайлович Данилко! Досвідчений детектив Данилко. Це наше національне достояння. Натрапить на слід суперзірки. Ребята, я знаю, хто це. Хто? Я одразу зрозумів, тільки зазвучала пісня. Хто ця мегапопулярна людина? У нас з колегами був свій варіант. Кажи, що хочеш, ти вже вгадан. Та під яким костюмом вона ховається? Ви коли узнаєте, ви сойдете всі з ума. Це тебе. Спрячь, тільки нікому не покажу. Не пропустіть гіпершоу «Маска» другий сезон. Я зберігаю цей секрет. І ми відкриємо тоді, коли ви забажаєте. У наступну суботу рівно о 21:00 на каналі «Україна».